арт-війська України у строю. Тепер українські художники можуть не лише заробити на своїх творах, а й підтримати цим захисників нашої країни. NFT Art Ukraine – це цифрова платформа, на якій можна розмістити та продати свої творчі проекти. Чи то аудіо, відео, чи то фотоконтент. Мінімум 50% виручених коштів йдуть на допомогу ЗСУ та до благодійних фондів, розповідає засновник платформи. Донати, вони бувають з різними намірами. І загалом ті люди, які відправляють гроші на підтримку нашої армії чи інших фондів, ті самі люди, які відправляють ці гроші у криптовалюті, вони не отримують нічого за це. Проте, якщо ми кажемо про NFT, в такому випадку людина не просто відправляє гроші, вона отримує об'єкт, сертифікат на нього, який вона може знову продати і таким чином заробити ще при цьому гроші. Це, так би мовити, для когось це може рахуватися як подяка за донат. Фотографії, що відображають військові події в Україні, стали першою колекцією на цифровій платформі. Це зроблено у фактично перші дні війни, ці фотографії. І так само, наприклад, в нас є фотографії там з Ірпеня і інші військові знімки. На платформі NFT Art Ukraine можна також розмістити графічні малюнки. У ході прес-конференції був представлений один із них – ілюстрація під назвою «Улюблена ванна». Вона зроблена музикантом, який вирішив спробувати себе в ілюстраціях, і доволі таки, як на мене, вдало. Цю колекцію він назвав «Місяць війни». Це його відчуття після проведення першого місяця у Харкові. Особливою популярністю на платформі користуються скетчі – швидкі малюнки від руки. Ця робота була сфотографована у Бухаресті біженкою з Одеси. Колекція називається «Мімікрія», а робота називається «Оновлення системи». Вона, коли розповідала мені, як вона робила цю колекцію, вона казала, що вона бігала по Будапешту, знаходила якийсь цікавий фон, розміщувала там фотознімок, свій скетч-малюнок, і після цього фотографувала. У такому вигляді ми їх і продаємо. Найпопулярніший серед українських художників формат – це комікси. Історії в картинках допомагають відобразити події, що відбуваються в цікавій для читача формі, і яскравіше передати почуття і переживання персонажів. Їх також можна продати та придбати на платформі NFT Art Ukraine. Це одна зі сторінок першого випуску коміксу «Пригоди кота Поляниці». Він, я б сказав, це початок чогось нового, цікавого, появи нових героїв. На платформі є окрема рубрика дитячого малюнку. У продажу вже два образотворчі твори юних талантів. Оно все йде в лімітованом випуску. Тобто даних цифрових копій в світі буде существувати не більше 10. Вот. Тобто люди, які покупають такі речі, вони розуміють, що це як марки. Да? Тобто це як колекціонери. Перед тим, як бути виставленими на продаж, творчі роботи проходять певну фільтрацію. Ми просто сортируємо їх, щоб контент був не такий, може бути, агресивний. Вот, да, то есть это не запрещенные какие-то фотографии там, боевых действий, понимаете? То есть такие вот вещи, да, мы, наверное, не будем публиковать вот, в общую продажу. А то, что касается, например, там, фотографий и снимков там, разрушенных домов, да, то есть это контент, который показывает сегодняшнюю жизнь в Украине. И, конечно, мы такой контент разрешаем публикации. Важливий аспект у роботі NFT, як і в будь-якому вигляді мистецтва – авторські права. Вони залишаються за творцем твору навіть після його продажу, пояснюють ініціатори проєкту. Коли ми продаємо NFT, а людина купує сертифікат на власництво, ми, звісно, можемо передавати, є така умовна можливість, передавати ще й право на авторство. Проте ми цього не робимо, ми передаємо лише право власництва. І якраз таки людина, коли вона купує, вона отримує просто власництво цієї роботи. А автор може і далі там викладати свої роботи де завгодно, може і далі показувати свої роботи на виставках.
Цифрові роботи продають у певній кількості копій. Їхня ціна є фіксованою і починається від $5. Засновники платформи розповідають, що у майбутньому також планують проводити NFT-аукціони.